Один із найпопулярніших письменників сучасності, Стівен Кінг, якось зауважив. Письменництво – це не спосіб заробити грошей, отримати визнання чи налагодити стосунки. Воно збагачує як і тих, хто читає, так і тих, хто пише. Якщо ви мрієте стати відомим письменником, але вагаєтесь братися за перо, книга Таїс Золотковської «Пиши, легкий шлях від ідеї до книги» саме для вас. Таїс Золотковська – відома харківська письменниця, засновниця клубу анонімних авторів. Вона завжди заохочує молодь до художнього слова, проводить уроки креативного письма. «Пиши!» – закликає авторка. Мандруючи сторінками цього оригінального посібника, ви будете шукати ідеї та долати страхи. Навчитеся дихати і залишатися в потоці, позбуватися авторського блоку, досліджувати і читати як письменник. А ще намалюєте мапу думок, дізнаєтесь, хто ж такий альфа-читач, розберете поняття прокрастинація, фрирайтинг та імітація письма, дізнаєтесь, як закінчити книгу та вигадати назву для майбутнього шедевру. Тут на вас чекають дієві поради, які легко втілити в життя, яскраві приклади та безліч вправ. Ось декілька секретів для письменників. Щоб стати письменником, треба думати як письменник. І писати теж потрібно. Пропоную кілька способів, за допомогою яких можна освіжити сприйняття дійсності і створювати історії. Перше – думки перед сном. Якщо є питання стосовно сюжету книжки, корисно ставити його собі перед сном. Подвійний ефект. Я не думаю про денні тривоги і швидко засинаю. Ідея блукає в несвідомому, а вранці я прокидаюся з готовим рішенням. Друге. Прогулянки. Я волію гуляти по обіді, коли мозок відмовляється працювати, особливо після густого борщу, а тіло тягне лягти і переглянути серію другу «Анатомії Грей». Не піддавайтеся. Взувайте зручне взуття і виходьте на прогулянку. Якщо ви маєте собаку, тим краще. Тепле взуття й одяг для прогулянок зимової пори – неодмінний атрибут справжнього письменника. Адже крім психологічного здоров'я, ми зобов'язані дбати й про тіло. Обирайте нові маршрути, якщо вам потрібні свіжі ідеї. Або ходіть звичними, якщо хочете обміркувати сюжет чи знайомого персонажа. Використовуйте час, щоб гарненько подумати про книжку. Вірджинія Вульф любила тривалі прогулянки, проговорюючи вголос діалоги й сюжетні лінії. Іноді ловлю себе на думці, що роблю так само. Прогулянки на самоті – чудовий спосіб підтримати себе у формі і водночас міркувати. Третє – кава і шоколад. Шоколад чорний, кава у помірних дозах. Споживайте в міру і оживляйте свій текст. Легко та з гумором Таїс Золотковська розповідає, як покращити письменницькі навички, подолати страх та створити свій справжній літературний шедевр. Пиши! Легкий шлях від ідеї до книжки – це творчий, інтерактивний та практичний путівник дорогами креативного письма, що чекає на вас у Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Стати справжнім письменником зможете саме ви! Просто зробіть це!